От китайцям легше догодити. У Пекіні біля національного стадіону встановили яскраву інсталяцію. Гігантський дракон проти паука-робота. У бою зійшлися дві механічні істоти. Дракон на ім'я Лонгма, 17 метрів завдовжки, а його вага 45 тонн. Проти нього шестиметровий павук, що зветься принцесою. Шоу супроводжують страшні звуки, іскри, бризки води та світлові ефекти. Інсталяцію приурочили до 50-річчя дипломатичних відносин між Китаєм та Францією. Подивитися на битву роботів-гігантів можна до неділі.